Я вас вітаю, я знову в магазині зброї прапорщик, і знову, я так розумію, комісійна ружбайка. Ну, ружбайка, я так кажу просто, як мілкашка, тільки це 50 БМГ. Такий небагато, немало такий патрончик маленький. І це Макмілан від, де тут назва була написана, Kydex Defense, Chassis System. Це Kydex Defense, а Макмілан, що переодіти просто в ці шасі від Kydex Defense HZ. Народ, не знаю, просто в чаті просили показати там щось в 50 БМГ, знається, Snipex, сказали є. Але Snipex-а не було, тому, якби, вибачте, шановні учасники чата, показую 50 БМГ те, що є. Просто реально дуже важезна штука. Сошки зроблені як борона у трактора, тобто воно із такого листового металу по 3 мм, просто на якихось засовах, на цих розжимках різних зроблено, воно танцює як хоче. Зараз спробую трошки підняти, щоб показати, як вони регулюються приблизно з таким чином. І мене, мабуть, і не видно буде, якщо я так візьмусь. От, і тут, до речі, приціл якийсь USA-обсяг, чи щось таке сказали, 25-кратний оптика. FDN 25X. Регулювань просто величезна купа варіантів. І, до речі, тут прикольний стоїть моноблок з регулюванням від нуля до скількох тут. МОА 20-30, бачу, до 40 чи що, чи то. Коротше, нормальне тут регулювання, таке нехіле. Сам приціл немаленький, доволі цікаво. І мені просто цікаво це. Ціна вказана, не дивіться на ціну, ціна вказана разом з оптикою чи тільки за саму ружбайку. Ну, я так розумію, це штука комісійна. О, до речі, ДГК чотирьохкамерний скручений, а в комплекті є ще така штука. Якби, ну, такий саунд-модератор з допалювачем на кінці, тобто двохкамерний ДГК після самого саунд-модератора. Глушником це назвати важко, тому що самі розумієте, якої гучності буде постріл, а де набій. Ось набій, до речі. Є тут певні нюанси, тому що доволі важко щось робити і казати. Так я її совати не буду, щоб воно в кадрі було. Магазин здоровенний, знімається такою княпочкою. Спереду просто важіль, навіть не кнопки, а важіль. Тут все з такого металу зроблено. В чому прикол, в комплекті йде два магазини, але він, майстер взяв подивитися, запав подавач був. Виявляється, тут просто три звичайні пружини, там як від ліжка, наприклад, пружинного, від матрасу. Стоять всередині, доволі складно все це скласти назад, тому краще не розбиратись. Знизу просто кришка відкручується, здвигається, і така виходить річ. А таким чином це все виглядає, так, зразу. Патрон прибираємо, тому що це, так, це патрон ще бойовий, тому не будемо його совати. Ну і давайте подивимося по затвору. Так, це у нас запобіжник. Так, спочатку перевіряємо, що там патронник вільний. Ох, там і металу, чесно кажучи, це щось з чимось. Зараз я покажу сам затвор. Не переживайте. Так, запобіжник. Ага, тобто запобіжник виходить навпаки. Якщо сюди це запобіжник, якщо вперед, то це стріляє. Але вкладка зручна, повинен вам сказати. Давайте, не знаю, чи буде видно, чи ні. Піщичник регульований. Це якась кнопка для затискання, мабуть, а з цього боку дві кнопки, які дозволяють... О, магазин починив. Так, а вони однакові висоти чи ні? Так, однакові, просто різного кольору. Два важеля затискаються, і піщичник вертається назад, затискається. П'ятка теж регулюється. Ну, не буду крутити, просто повірте на слово. Шасі зроблено із складним прикладом, звичайно, для того, щоб для перевозки складання і для того, щоб можна було десь зачепилось. Де ти зачепилось? Кнопочка ось тут, яка відкриває. Воно там зачіп такий стоїть, якщо ви бачили. Ось.
ось цей зачіп, і він чіпляється, щоб приклад не відкривався. Тому треба його натиснути, поставити таким чином, щоб можна було витягти цей затвор. Тут з лівого боку є невеличкий важіль для того, щоб зняти ось такий прикольний, красивенний затвор з двома бойовими опорами. Екстрактор, ежектор, канелюри на самому затворі всередині. Полегшення якесь видно, і там ударник всередині. Ось взводиться ударник проворотом, коли закривається. І якщо вам, сподіваюсь, буде видно, ось тут зроблена задня частина ствольної коробки, таким чином вирізана під такі закруглення. Це зроблено для того, що коли ви піднімаєте рукоятку, тому що патрон величезний, тиск великий, все роздуває гільзу всередину, треба таким ударом трохи провернути стебель самого, будемо казати, затвору, хоча це затворна рама, затвор ось. І за рахунок цього виступу похила площина, вона допомагає трохи стронути гільзу із патронника. І потім вже йде цикл перезаряджання. Тут поводок спеціальний в самій ствольній коробці і в шасі. Відповідно, є канавка, яка дозволяє все це вільно заводити. І таким чином все це встановлено. Дуже маленька спускова скоба, до речі, хоча спусковий гачок доволі широкий і зручний, але якщо в рукавичках стріляти, я, чесно кажучи, не знаю. Ергогріп, прорезинена рукоятка, така снайперська, як на моїй арці, на моїх двох арках такі стоять. Ну, давайте спробуємо вчепити магазин. Тут проблема в тому, що магазин, зверніть увагу, щоб його поставити, треба завести ось цю маленьку дюрочку, а потім на цей виступ чіпляється передня сторона. З першого разу дуже треба завести і ловити, щоб воно там зачепилося. Бачите? О, зачепилося. Зараз тримається. А таким чином вискакує. Так, а цей те ж саме, просто цей пісочний більш краще видно. Скільки я там заводить, доки попадеш туди, зачепилось. Що це там бумпнуло? Десь приблизно таким чином. Що ще розказати? Звиняйте. Ну, занадто воно велике, щоб його перед вами крутити, а пожалійте стару хвору людину, тобто мене, тут уже, як то кажуть, вибачайте, ну я спробую, ой, бля, хамуха підняти. Ставити вам просто на інший бік, ну, кілограмів 15 мінімум, можливо, навіть більше. Реально, дуже, дуже важка фігня. Так що, дивіться, доки я живий. Ну, кому треба, приходьте, купуйте. Тут за знижку не обіцяю, так що, вибачайте. Все, дякую за увагу, підписуйтесь, діліться, ну і все таке. Буває.